від баталій серед школярів до ювілейної регбійної дати на Хмельниччині. Також розкажемо, хто став переможцем футзальної бренд-преміум-ліги. Вітаємо на часі програми «Спорт Дайджест». Стартуємо. 35 років минуло з моменту першого регбійного поєдинку на Хмельниччині. Тоді на полі теперішнього політехнічного коледжу, що на Зарічанській, зійшлися хмельницький клуб «Темп» та львівський «Сокіл». Двома іграми та дитячими забавами на центральному стадіоні відсвяткували знаменну дату наші регбісти. Для одного з них, а саме Олега Плохотнюка, день став особливим. Спортсмен під час урочистостей оголосив про завершення професійної кар'єри, а ще здійснив давню мрію. Про усе по черзі далі. Сімейно-спортивне свято відкрили показові виступи юних регбістів. Останні демонстрували безконтактне регбі-5. До слова, цей напрям від минулого року поповнив перелік дисциплін у міській спартакіаді школярів. Мені подобається, що там можна стрибати на всіх і навалюватись. Так про справжній чоловічий спорт по-дитячому щиро говорить п'ятикласник Іван. Займається регбі вже третій рік. На рік пізніше до рук регбійного м'яча взяв 9-річний Юрій Гальченко. Випробував себе у плаванні, карате та гімнастиці, але врешті зупинився на регбі. Раніше я один рік ходив на якийсь спорт, а після того я кидав, бо він мені надоїдав. Ну от на регбі мені дуже сподобалось, тому що тут є контакт. Я хочу стати більш-менш в збірній України. Ну, це буде, звісно, вже не легко, але поставаюсь. Поки ж Юрко приглядається до збірників. Останні напередодні стартової гри у чемпіонаті Європи зійшлися із спаринг-партнером регбійним клубом «Поділля». За червоно-сірих вже кілька років грає регбіст Олег Плохотнюк. Загалом у регбі вже 25 років. І саме у ювілейну дату на Хмельниччині він оголосив про завершення професійної кар'єри. Треба давати дорогу молодим і хочу сконцентрувати свою діяльність у регбі на дитячому регбі, на молодіжному регбі, можливо, на жіночому регбі. Звільниться трохи часу і, скажімо, його використаю з користю для хмельницького і українського регбі взагалі. А ще Олег здійснив давню мрію, надягнув синю регбійку і виступив у складі збірної України. До слова, останні одержали перемогу над Поділлям із рахунком 32-31. Хочу сказати, що регбі в Хмельницькому у нас на найкращому рахунку. Багато гравців хмельницької команди грають в збірній команді України. І з кожним роком наш рівень регбі в Україні зростає. Не схожі вони на чоловіків 40-45 років. Олександр Міхаєв рубиться. А це вже на полі команди ветеранів. Подільські вепри проти ветеранів-збірників України. Найстаршому спортсмену на полі 64 роки. Пишаємося тим, що ми чотирьохкратні чемпіони України з регбі-7, це олімпійський вид спорту. Ми завжди в призах що в суперлізі, що в регбі-7, що в регбі-15. Тобто в цьому році ми в регбі-15 стали бронзовими призерами суперліги. Два роки пройшлих ми були срібними призерами. Дуже багато дитячих команд є переможцями всеукраїнських змагань, чемпіонатів України, турнірів. Багато діток займається регбі. Це, я думаю, саме головне, що сьогодні появилася масовість в цьому виді спорту, який має таку багаторічну традицію в місті Хмельницькому, але такої масовості за багато років не було. І дійсно, це, напевно, основний висновок того, що регбі в місті розвивається. Не лише грали на сімейно-регбійному святі, а й розважалися. Зокрема, подарунки за фізичну активність вручили тим дітлахам, які стали найвправнішими у конкурсах. А причетних до ювілейної дати нагородили регбійною атрибутикою та відзнаками. Золото та 3 бронзи привезли хмельницькі стрільці з Кубку України з олімпійських вправ з кульової стрільби. На змаганнях відзначились майстри спорту України міжнародного класу. Першим став Ігор Кізима, третій – бронзовий щабель за Анастасією Савєлєвою, двічі – бронзовий – Денис Баблюк. Довгокульовики не перепочивали. Вже сьогодні у Вінниці стартує чемпіонат України серед юніорів та Кубок Поділля серед дорослих. Чи стануть ці змагання врожайними для вихованців обласної ДЮСШ та ФСТ «Колос»? Невідомо вже наприкінці тижня.
Впродовж цього тижня у Хмельницькому триватиме міський етап всеукраїнського фізкультурного спортивно-масового заходу «Cool Games». Це змагання формату естафета, мірятимуться силами юні учасники 5-9 класів у трьох дивізіонах – молодшому, середньому та старшому. Ті команди, які стануть переможцями міського етапу, представлятимуть місто на обласному, якщо і тут пощастить, вирушать на всеукраїнський. Естафети підбираються по рівнем складності, і кількість естафет також зміниться. Для молодшого вікового дивізіону у нас заплановано 13 естафет. Середній віковий дивізіон – це вже учні приблизно 6, 7, 8 клас. Кількість їх збільшується до 18 рухових активностей, а старший віковий дивізіон – 26 різних естафет. По 2-3 медалі на спортсмена. 29 самсонівців вибороли 63 нагороди на чемпіонаті України з козацького двобою. Змагалися у 6 версіях, легкому контакті, борня 1, 2 і 3 також демонстрували техніку зі та без зброї. За суперників мали понад 20 команд із різних куточків України. Ми вже зустрілись із спортсменами, тож знайомтесь і ви. 31 золоту, 12 срібних та 20 бронзових нагород привезли зі столиці хмельницькі самсонівці. Одразу 3 медалі на чемпіонаті України з козацького двобою здобула спортсменка Богдана Шведова. Каже, це на одно більше, ніж під час минулорічного виступу. Я додавала в легкому контакті забава. Найбільше я пишаюся це за легкий контакт, це як швидкість, витривалість. Вона мені так здалась, як найважче. Займається спортсменка бойовими мистецтвами вже 7-й рік. Наразі готується до чергових змагань. Найвідповідальніші – це чемпіонат світу, що відбудеться навесні 2020-го. Саме звідти хоче привезти медаль найвищого ґатунку. Тим часом тренерка з козацького двобою Вероніка Білус дебютувала на столичних змаганнях у новому статусі. Її малечі ще немає року, а спортсменка вже відкрила особистий змагальний сезон і повернулась додому не з порожніми руками. Була у нас дівчинка, їй 8 років, це наймолодша учасниця, і найстарший – це наш директор, наш тренер, звичайно, Гаррі Миколаєвич. Він йшов в плюси, скажімо так, ветерани, теж виборов перше місце. І дівчинка перше місце. Показувала демонстрація техніки без зброї, діти показували. Зі зброєю також легкий контакт, навіть билися у нас в клітці, так як говорять, і дівчата, і хлопці. Для участі у змаганнях тренери відбирали передусім досвідчених спортсменів-самсонівців. Були ті, хто лише розпочинає свій змагальний шлях. У результаті із 29 представників команди нагороди вибороли 28. У Хмельницькому іще на одну чемпіонку світу стало більше. Нею стала капітан поліції, майстер спорту міжнародного класу Олена Гарбарець. Дівчина у формі на першості світу з комбат дзюдзюцу тріумфувала у розділі «Клос-контакт». Вагова категорія – до 74 кілограмів. Та поліцейка не лише здобула перемогу в особистому заліку, а й долучилася до командної перемоги збірної України. Другими стали на чемпіонаті спортсмени з Казахстану, третіми – представники Азербайджану. Була представниця Казахстану, досить така хороша. Я в неї перемогла. Наступна мені зустріч була представниця з Польщі. Третя зустріч – це була фінальна. Це була представниця Ірану. По цьому виду спорту то я не так уже ж давно і виступаю. Це для мене в якійсь мірі щось і нове, бо я професійно займалася самбо, а комбат дзюдзюцу – це більш таки вже як для мене було як більш як захоплення. Так, щоб я вже цілком врахована перемогу, то, напевно, що не була повністю впевнена. Але, тим не менше, я просто їхала для того, щоб в подальшому розвиватися. Загалом участь у чемпіонаті світу з комбат дзюдзюцу взяло 250 спортсменів із більш ніж 20 країн. До слова, поліціянтка Олена Гарбарець є чемпіонкою світу з самбо, срібною призеркою чемпіонату Європи та бронзовою призеркою чемпіонату світу з дзюдо серед поліцейських. Друга поспіль перемога і знову 3-0. Хмельницькому Поділлю, вочевидь, вдалося реабілітуватися після безвиграшної серії. У 16-му турі підопічні Віталія Костишина зійшлися проти Оболонь Бровар-2. У хмельничан відзначилися Сергій Зуєвич, Віталій Каверін та В'ячеслав Калінін. В середу, 23 жовтня, вже вдома Поділля зустрінеться із Нивою із Тернополя. Матч обіцяє бути непростим, адже гості в активі мають лише дві поразки із 14 поєдинків. Нагадаємо, у 6-му турі чемпіонату хмельничан
хмельничани вже зустрічалися із тернополянами. Підсумок гри – 2-2. Городок Юрія Фарм по пенальті, Форекс Клаб із гольовим відривом. Саме ці дві команди пройшли півфінали і зустрілись у вирішальній футзальній битві Бренд Преміум Ліги. Відкрили рахунок біло-чорні на другій хвилині матчу та вже за кілька хвилин отримали гол у відповідь. Вже у другому таймі вів у рахунку городок Юрія Фарм та завдяки результативним пострілам Моночкова та Грієвського Форексу вдалося вирватись хоч і незначно, але вперед. Втім, відрив був нетривалим, тож 3-3, і в основний час визначити переможця фінальної зустрічі не вдалося. Відтак, крапки над «і» поставила серія після матчевих пенальті. Тут влучнішими стали підопічні Олександра Гизлика. І це означає, що саме сині здобувають перемогу у бренд преміум лізі 2019. В ефірі була програма «Спорт Дайджест». Будьте активними та продовжуйте і надалі слідкувати за спортивним життям обласного центру разом із нами. Нехай щастить!